пропоную кожному депутату відповідально віднестись при голосуванні за цей проект закону і підтримати його. Ще за період роботи Арсенія Яценюка прем'єр-міністром були знайдені кошти, які вкрала попередня влада, влада Януковича, 1,5 мільярда гривень. Доларів. Це 40 мільярдів гривень. Фракція Народного фронту внесла проєкт закону, зареєструвала його 5088, який пропонує розподілити ці кошти між 50% на підвищення обороноздатності нашої держави і 50% на те, щоб підтримати наших громадян. Завдяки тому, що цей закон буде прийнятий, я переконана в тому, що ця Верховна Рада підтримує цей проєкт закону, і він буде дійсно законом. Кожен пенсіонер, який отримає пенсію на рівні прожиткового мінімуму, отримує допомогу в розмірі 1130 гривень, це понад 9 мільйонів наших пенсіонерів. І кожен бюджетник, це кожен вчитель, кожен медик, кожен соціальний працівник, працівник культури отримає 1450, це прожитковий мінімум для працездатних осіб. Ми пропонуємо все ж таки народним депутатам прийняти це рішення про спецконфіскацію і підтримати проєкт закону Народного фронту для того, щоб допомогти нашим громадянам в цей нелегкий час, коли підвищуються житлово-комунальні тарифи, і захистити нашу державу завдяки підтримки нашої Нацгвардії, нашої армії, для того, щоб вони надальше оборотну здатність підвищували в нашій державі.